розпознав, що, що треба, щоб мене запросити стягнути з Рівного тут, щоб розпочати тим способом нову парафію. Серцем цієї нашої зустрічі тут, в
в цій святині святого Івана Павла II. Тому що, брати, ми повертаємось завтра до своїх домівок. І кожен з нас повертається з якимсь досвідом, те, що бачив, те, що відчув, те, що доторкнуло його серце, те, на що звернув увагу. І тут треба бути свідомим того, те, що ми молимося в посланні Петра Апостола, що диявол, як не спить, як лев рикає, чи шукає кого пожерти. Завжди така зустріч, досвід спільноти, можливість прославляти Бога, вона дуже сильно вдаряє і обмежує діяння дьявола. Тобто він не буде спати, він буде по вас потім вдаряти, може вже і тепер під час цього, щоб відвернути вашу увагу від того, що Боже, а звернути увагу, не знаю, там на місто, там, не знаю, на дівчат, на якісь там, не знаю, матеріальні якісь там прикраси. На різні речі можна звертати увагу і то треба бути насправді дуже важливим, щоб ми якби пережили цю зустріч як такий, як таке духовне багатство. Подивіться, що відбувається з учнями. Коли вони повертаються, вони радіють, що їм навіть диявол кориться. І це є, знаєте, така радість, яку, думаю, що кожний священник, є посеред нас багато священників, не раз в своєму житті досвідчив. Я, може, поділюся своїм досвідом, вже як мене тільки-но висвятили на єпископа, я пішов в паломництві з молоддю, і під час цього паломництва один з священників, який мав дозвіл на те, щоб молитися над людьми, які мали там якісь поневолення, чи були зовсім вже, скажімо так, дуже закорінені в якісь там окультизми, в магію, і він молився над однією особою довший час, так йшов за цим паломництвом, і так видно було, що вони там, ну якби, ну, і він вже в тому не був, і ця особа, видно було, що вже була така виснажена. І дійшли ми до такого постою, і я вже так не витримав, підходжу до нього і кажу: слухай, ну ви так йдете, так на цьому кінці, це дуже небезпечно, бо це треба теж якось, щоб ця колона була закрита. І це, ну, трохи так не це. Він каже: слухай, ти маєш владу, візьми і відразу одним реченням скажи. Я кажу: що маю сказати? В ім'я Ісуса Бог тебе звільняє. Я так і зробив, так, в такій простій, знаєте, наївності. В ім'я Ісуса Бог тебе звільняє від всіх демонів, залежностей, від всіх ідолів. І ця особа, знаєте, так якби страхнулася. Я руку положив, ще так хвильку над нею помолився, і вона стала вільною. Так, знаєте, якби, можна сказати, після такої напруги особа якби заспокоїлася, аж сіла, там воду їй принесли, ну, щоб цей. А вона насправді стала вільною. Ну і він мені каже: слухай, бачиш, це є влада. Влада Ісуса, яку дав апостолів, вона миттєво діє. І я, знаєте, так собою був захоплений, що Бог мені, такому негідному, довірив таку владу. І знаєте, замість прославляти Господа, я потім вже йшов, знаєте, і так ніс вже трошечки піднявся. Я вже почав дивитись на всіх з іншої трошечки, знаєте, навіть на священників, ну, це такий єпископ, маю владу. І знаєте, і так вже відразу я відчув, знаєте, таку, так як тут в центрі, власне, під Біблією є гординю, так? Я почув себе гордим таким, знаєте, що, ну, я маю владу. І цю владу можна було відчути миттєво. Тобто він там мучився кілька добрих годин, а я відразу підійшов і одним, можна сказати, словом цій особі допоміг повернутися до святості, до єдності з Богом і звільнити її від цієї муки нечистого злого духа, диявола. Чому про це говорю? Тому що це і є, власне, цей камінь в центрі під Біблією, це і є основна наша проблема, дорогі мої брати. До нас, осіб, які йдуть і слухають Ісуса, і дуже часто, власне, це стає перешкодою. Я це сам у своєму житті досвідчив. І тому і тут, якби, важливо є, щоб зрозуміти тепер, як ми маємо діяти,
як ті, які готуються до священства, щоб дійсно цей диявол падав, тобто був скинутий міцю Бога. В Біблії, в Новому Завіті, якщо подивимося, є три фрагменти. Власне, цей фрагмент, який ми тільки що почули, з 10 розділу, з вірші 17 по 24, говорить нам. У Йоанна, 12 розділ, теж говорить про те, коли Ісус прославляє, це хочу підкреслити, бо тут теж, знаєте, в замітив, Ісус прославляє Ісуса, прославляє Бога Отця. І теж там, власне, цей 12 розділ Йоанна говорить про те, що Сатана буде викинути. І Апокаліпса, Откровення 12 розділ, теж говорить нам про те, як диявол є подоланий Михайлом Архангелом, і там є цілий опис. Варто до цього опису теж дуже часто повертатися, особливо в такі критичні, важкі моменти свого життя, чи якісь такі кризи духовні, які переживаємо. Тепер є три такі ключові етапи, в яких диявол до нас не має доступу, тобто не може нами маніпулювати. А він дуже сильно маніпулює. Йому зараз дуже залежить, щоб знищити повністю авторитет священника, але щоб дійти до священника, то він в першу чергу вдаряє вас, тих, які відгукнулися і пішли за голосом, ідуть за голосом Господа. І тепер, щоб на цій дорозі, щоб вас збити, так як ми казати, на скарбливо з панталику, тобто, щоб вас збити з дороги, то він буде вас насамперед вдаряти. Щоб йому перешкодити, щоб дійсно бути цей перший крок, це є воздвиження Ісуса на хресті для прославлення імені Отця. Це дуже важливе. Дивіться, тут навіть в центрі є хрест. І напевно, може, більше священники, може теж хтось з вас пам'ятає особу Йоанна Павла II. Дуже часто, власне, Йоанн Павло II під час останніх років свого паломництва, коли вже був і схворований, і старший, і втомлений, він так стояв і тримався, тут якраз біля Вікторія цей хрест, на цьому хресті.